Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, а також лідери Конгресу, ввечері 14 квітня, тобто вчора, провели чергову телефонну розмову, присвячену військовій допомозі України та Ізраїлю. Відбулася вона на тлі масованого удару, який Іран завдав по Ізраїлю в ніч із 13 на 14 квітня. Так от, як йдеться в повідомленні Білого Дому, президент заявив про термінову необхідність ухвалення Палатою представників законопроєкту про виділення допомоги Ізраїлю, Україні та Тайваню, раніше схваленого Сенатом. І спікери Палати представників, а власне республіканець Майк Джонсон, він не виносив цей документ на голосування, оскільки він не влаштовує багатьох республіканців у Конгресі. Зараз вони вимагають, щоб ухвалення законопроєкту було пов'язане з посиленням міграційного законодавства або зі змінами в тексті документа. Зокрема, включення можливості надання Україні кредитів, а не прямої допомоги. Та от після удару по Ізраїлю, у відбитті якого взяли участь у тому числі засоби протиповітряної оборони Сполучених Штатів Америки, представники обох партій заявляють про необхідність терміново надати військову допомогу єврейській державі. Найшвидший шлях – це ухвалити вже схвалений Сенатом законопроєкт, у якому на допомогу Ізраїлю виділяється близько 14 мільярдів доларів, а Україні там закладено понад 60 мільярдів. У розмові з Байденом брали участь Джонсон, а також лідери республіканців та демократів у Конгресі. Усі учасники зустрічі прямо чи опосередковано закликали Джонсона винести такий законопроєкт на голосування нарешті вже цього тижня. Спікер Палати представників раніше, до речі, заявляв, що Палата цього тижня обговорить допомогу як Ізраїлю, так і Україні. Проте натякав на те, що от буде представлений видозмінений варіант законопроєкту. Кілька правих республіканців раніше погрожували, що навіть можуть ініціювати відставку Джонсона, якщо той винесе на голосування версію, яка їх не влаштовує. В свою чергу, влада України закликає Конгрес якнайшвидше ухвалити законопроєкт про допомогу, вказуючи на термінову необхідність посилити ППО. Ну і, звісно, на те, що без постачання озброєння зі Сполучених Штатів Америки перевага Росії у вогневій могутності може стати критичною. І на фоні того всього, що Інститут вивчення війни постійно стверджує, що росіяни готуються до нових наступів, зокрема, аналітики Інституту вивчення війни також вказують на те, що зараз росіяни будуть штурмувати нові позиції і також збираються повністю там до 9 травня, так як наказав їм Путін, захопити Часів Яр, і вони б'ють на сполох, мовляв, що дійсно це може таке стати реальністю. Ми всі розуміємо, що нам дуже потрібна зараз підтримка, нам потрібні боєприпаси, нам потрібна зброя і, звісно, нам потрібні зараз і фінансові потужності. Тому дуже б хотілося, щоб нарешті, чи вже на цьому тижні, чи бодай хоча б там на наступному, але там за океаном вони почали таки розглядати це. Тому що раніше, я нагадаю, повідомлялося про те, що конгресмени повернуться до цього, зокрема, до розглядання законопроєкту про виділення коштів Україні після великодніх канікул. Ось, канікули закінчилися, а обговорення там в кулуарах не вщухають. Тобто все ж таки не можуть вони поки що дійти якогось спільного знаменника і зрозуміти, чого саме їм зараз бракує. Ну, вочевидь, питання то, звісно, риторичне, чого їм бракує. Але треба не забувати, що поки вони там вирішують ось це все, всі ці свої внутрішні якісь там заколоти, то жертвами і заручниками всього цього стаємо ми, українці. Тому що, нагадую, нам зараз дуже потрібна і підтримка військова, і фінансова.